Острозький район цілком реформують у одну громаду. Заріжнінський, Корецький, Здолбунівський і Демидівський розподілять на два об'єднання. Три громади утворять на основі Дубровицького, Рокитнівського, Гощанського і Радивилівського районів. Костопільський поділять на чотири частини, Саранський та Млинівський на п'ять, Володимирський – шість. Найбільше громад буде в Рівненському та Дубенському районах – по дев'ять. Ліквідували лише громади з найнижчим індексом спроможності – Пісківську та Пугаївську. Кричильська з власної ініціативи вирішила приєднатися до САРН та перенести туди центр. Ми враховували ті добровільні громади, які пройшли процес, які, починаючи з 2015 року, об'єдналися відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, які мали певний успіх, в тому числі фінансовий, досягли результатів і стали потенційними центрами майбутніх громад. Верську громаду вирішили зробити самостійною. Нагадаємо, минулого тижня жителі сільради частково обмежили рух на трасі Київ-Чоп. Так вони висловилися проти внесення змін до перспективного плану, де населені пункти їхньої сільради мали приєднати до ще не створеної Дубенської громади з центром у Дубні. А ще до Верської громади хотіли приєднати Повчанську. Але її керівниця попросила цього не робити, і члени робочої групи прохання підтримали. Ми маємо середній рівень спроможності. За рік існування громада довела свою функціональність, свою можливість розвиватися, швидко реагувати на події, які відбуваються. І я, як сільський голова, переконана, що ми маємо хороші перспективи для розвитку. Натомість не підтримали пропозицію нардепа Олександра Алексійчука відділити від Здолбунівської громади окрему Здовбицьку. Повідомляю вас, що я буду цим орудувати в міністерстві, що дана комісія, не всі люди навіть знали, за що голосували. Мені є дивним, що сьогодні ми проходимося по критеріям і саме до одного району не притримуємося даних критеріїв. Єдиний район, план якого не здобув підтримки більшості – Березнівський. Робоча група не визначилася, чи виокремлювати Соснівську громаду. Тож представить на розгляд Кабміну два варіанти, пояснив Ігор Тимошенко. До Рівного планують приєднати Квасилів, а також Обарів, Бронники та Городок. Представники останнього таким планом обурилися. Минулого тижня керівники асоціації ОТГ передали голові облдержадміністрації відкрите звернення. У ньому просили врахувати зауваження представників громад та не зменшувати кількість районів до 46. Очільник асоціації Сергій Пилипчук пояснив Суспільному, що поки не аналізував, чи в кінцевому варіанті враховані всі пропозиції. Значний вплив принесли асоціації міст українські, місцеві, які звернулися з відповідними зверненнями. Якщо ви чули, основним меседжем було збереження існуючих ОТГ. Завжди є дискусія в будь-яких речах. Є дискусія. Звичайно, вона дещо переходила конструктивні межі, особливо, що стосується Рівненського району, тому що тут вже були і тиски, і залякування. Я надіюсь, що все-таки десь зрозуміють позицію, хоча все в руках на сьогодні центральної влади. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.